Патрушев пояснив слова Путіна про терористів на окупованих територіях. Основний посил – репресії щодо місцевих в захоплених Росією містах посиляться. Деталі вже за мить. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Кремль опублікував коментар секретаря Радбезу Росії Миколи Патрушева за підсумками засідання за участю бункерного діда. Він присвячений, як написано на сайті диктатора, вопросам обеспечения законності, правопорядка і общественной безопасности в Донецькій Народній Республіці, Луганській Народній Республіці, Запорізькій і Херсонській областях. Отже, в заяві Патрушев прямо звинуватив США та їхніх союзників у сприянні Україні в посиленні терористичної активності. Про що йдеться? Про підрив та ліквідацію колаборантів в окупованих містах. Патрушев в стилі російської пропаганди все перекрутив і сказав про це наступне. При содействии США и их союзников Киев усиливает террористическую активность. Совбез РФ поручил организовать дополнительные мероприятия по антитеррору в новых регионах, по нейтрализации диверсантов. Владимир Путин на заседании Совбеза поручил принять дополнительные меры по контрразведке, выявлению и розыску террористов. Попытки дестабилизации ситуации в новых регионах РФ будут жестко пресекаться. Кінець цитати. Між тим, сам диктатор під час Радбезу був більш абстрактним. Він заявив, що підготовці терактів задіяні західні спецслужби. Більше того, говорив Путін не лише про окуповані українські території, а й про російські регіони. При цьому він не звинувачував конкретні країни підготовці терактів. Процитую далі. Регулярно устраиваются теракты против представителей власти и правоохранительных органов, журналистов, общественных деятелей, преподавателей школ и вузов. Причем неонацисты и их пособники действуют не только на территории новых субъектов Федерации, но и совершают преступления в других регионах. И есть все основания утверждать, что в подготовке таких диверсий и терактов задействован потенциал третьих стран – западных спецслужб. Загалом засідання Радбезу присвятили безпеці на окупованих територіях. У відкритому режимі транслювався тільки виступ Путіна і виступ заступника голови уряду Марата Хуснуліна. Ситуацію в анексованих регіонах Патрушев назвав важкою, а Путін – напруженою. Але про що свідчить ця путінська і патрушевська боротьба з тероризмом? Експерти Інституту вивчення війни припускають, що диктатор називає тероризмом боротьбу з колаборантами і зрадниками. Все це він робить для того, щоб створити умови для подальших репресій на окупованих територіях. Далі зацитую. Путін використовував поняття «тероризм» і загрози внутрішній безпеці Росії для виправдання внутрішніх репресій, ймовірно, створює умови для подальших репресій, а також репресій з боку так званих правоохоронних органів на окупованих територіях, використовуючи подібні формулювання. Кінець цитати. Друзі, це Фабрика новин. Підпишіться і поставте лайк цьому відео.